Вітаю вас, друзі, як завжди, ці цікаві розмови з важливими людьми, бо важливість цікавими сьогодні, безумовно, буде така. Ми сьогодні продовжуємо нашу рубрику, яка у нас буває раз там на місяць-півтора, але мені здається, вона одна з найважливіших в наших ефірах. Це ефіри з молодими манівцями, манівками. Якщо ви знаєте, що таке ман, то це не тільки автівка велика, яку нам іноді німці в якості гуманітарної допомоги теж Збройним силам України передають. Це ще насправді мала академія наук, друзі, де вчаться молоді, талановиті. Ну, не факт, що вони стануть обов'язково науковцями, яка різниця. Просто люди, які потім будуть складати точно інтелектуальну еліту українську, їх точно варто послухати, коли вони ще молоді і коли вони ще дійсно розумні. Бо потім вони виростуть, стануть дурними, продажними і нехорошими. А от не поки вони молоді і хороші, їх треба послухати. Жартую. Жартую про те, що стануть потім поганими. Не слухайте мене. І у нас сьогодні дуже цікаві люди. Ну, по-перше, так би мовити, людина, яка всім цим в тому числі керує, пані Ірина Скокун, керівниця секції української літератури, відділення української філології та мистецтвознавства Київської МАН. Це можна прям, знаєте, як скороговорку перед ефіром проговорювати, щоб на одному диханні проговорити. А ще, шановна пані, якщо без жартів, менеджерка соціальних освітніх проєктів, волонтерка і ще й головна менеджерка громадської організації, якою, думаю, ви точно всі знаєте, «Зоопатруль Україна». Вітаю вас, пані Ірина. Добрий день. Фігеть, вас поки представиш реально. Це складно, це краще... об'ємно. Тобто прем'єр-міністр України. Коротко я. Поки договориш. Ну, прагнемо до цього, прагнемо до та. Я зрозумів. Ну, і, власне, одна з от тих юних, дуже цікавих людей, які, з якими ми сьогодні будемо спілкуватися, це шановна пані Діана Ларіна, учениця 10 класу спеціалізованої школи, і оце найцікавіше, номер 130, імені Данте Алігієрі з посиленим вивченням, правда, англійської мови. Вона якраз от вихованка відділення української філології Київської МАН. Я, до речі, хотів спитати, а от чому, якщо школа імені Данте Алігієрі, а посилене вивчення англійської мови, не італійської. Насправді, італійської також. А, теж так, так. Того. Тоді все окей, бо я трошки здивувався. Ладно б там імені Байрона була, бо чому ж Данте Алігієрі, але англійської мови. А давно вона Данте Алігієрі, до речі? Так. Боже, я себе дуже неосвіченим почуваю в цьому моменті. Добре, давайте розпочнемо з пані Ірини. Вона ж тут цей самий, ну, сексизм не скажеш, що сексизм, ну, іджизм так точно. Ні, це дайверсіті. А, це дайверсіті. Хто старший, хто менший. Ні, тоді по-хорошому треба було б починати з учениці, але ми так не зробимо. Хотів вас спитати, от дивіться, я, в принципі, всіх питаю, мені дуже цікаво, от постійно це питання, як діти потрапляють в МАН? От ще раз питаю, мені дуже цікаво, як от діти найчастіше знаходять туди дорогу, і головне мене цікавить мотивація цього. От що дитину сучасно може мотивувати іти і, власне, займатися наукою в такому віці? Є такі, так би мовити, дві складові. Технічні процеси, як вони туди потрапляють, це до них приходить їхній добрий, мотивований вчитель, який хоче, щоб їхні діти були інтелектуально розвинуті, розвивалися, розвивалися. Ну, для вчителя це теж плюс до його особистісного розвитку. Якщо говорити про якісь там розвитки компетенції вчительської, то це теж частина розвитку їхньої компетенції в тому числі. І плюс до всього, це дуже добре, коли у вчителя є діти, які мають якісь певні відзнаки, які займаються ще додатково. Для вчителя також це на якомусь адміністративному рівні теж великий плюс насправді. Тобто це такий комплекс. І насправді молоді вчителі, вони теж максимально мотивовані бачити своїх учнів після того, із такими от короткими назвами, як прем'єр-міністр України, наприклад. Тому... Кумовщину розводити, так? Ну, все може бути. Ви ж кажете, що ми потім поганими людьми стаємо. Та не ви всі! Мені таке враження, знаєте, дуже до 30 доживає, вже якась спрацьована падлюка в результаті. От ейджизм, я обіцяв, що відбудемо. От, трошки є. Власне, діти слухають вчителя і думають, от, це можливість мені вийти трошки за рамки школи. Тому що школа – це завжди стандартні предмети і розвиток в рамках стандартних предметів. Є ще якісь хобі, але часто діти не знають, де ці хобі можна поширити, де в цих хобі можна реалізуватися. І от вони приходять у МАН. А у МАН там просто там прекрасне поле різних можливостей. Там і робототехніка, і всілякі класні історичні речі, і всілякі класні філологічні речі. Може, поки це звучить досить загально, класні історичні, класні філологічні, вам здається, о господи, що може бути класне філологічне, що може бути класне історичне.
Але насправді абсолютно різні дослідження, які приходять, з якими приходять діти, вони неймовірно цікаві. У нас був один студент, він випустився минулого року. Він збирав автентичні вишиванки, він збирав автентичні речі, він їздив по селах, це все знаходив. Це частина філологічного теж відділення. Mm-hmm. От і ще те, про що ми любимо жартувати у відділенні, він цікавився поховальними обрядами, і ми казали: Господи, хоч би Рома не викопав нам мерця на захист. Ну, це такі, знаєте, да, жарти. А на маму його коловом приманювали. На запах приходив, да? Чи як? Ні, саме головне, що він яку порчу нам не приніс. А то все можна його використовувати. Ну, зараз цей ворожі технології заслухають і скажуть: от дивіться, чого вони умані вчать робити там на вороже військо порчу. Ну, жарти жартами. От так само прийшла Діана. Діана прийшла теж з інтересом до літератури. Вона писала сама, вона мало того, що вона писала, вона ще й редагувала тексти своїх колег. І коли дитина... Красна людина. Ну, слухайте, ну класно. Я 9 років вчилася, щоб редагувати, і Діана в 9 класі приходить і каже: я теж редагую. Думаю, ну супер, це ж ну, насправді мотивована дитина, це ж не те, що її з-під палки змусили. Вона прийшла, і вона в тому була зацікавлена. Ми почали балакати. Про пані Діану ми зараз не окремо говоримо. У мене до вас питання, от не трошки не зовсім по темі, але цікаво. Чи долучаєте ви людей в зоопатруль ваших дітей? Так. В якості ще більшого навантаження до мати. Це не просто ще більше навантаження. У нас насправді склався дуже класний меч. Є такий конкурс «Геніус». Це конкурс екологічної тематики, який теж співпрацює із МАНом. Угу. Там є багато різних категорій, де діти можуть реалізувати теж свій от потенціал творчий. І там є кілька категорій, з якими майже щороку ми працюємо. Особисто я працюю, наші колеги працюють. І є категорія короткометражний фільм. Так склалося, що я трошки працюю з кінематографом, з відео. Я спілкувалася з своїми юними колегами, і вони кажуть: хочемо зняти фільм на екологічну тематику. Я кажу: дивіться, як гарно виходить. У нас є МАН, у нас є секція, яка готує до «Геніусу». І в мене є зоопатруль, і ми от буквально вернулися з Херсонщини, і в мене є тваринки, там екоцид на Херсонщині, це факт, так би мовити. І давайте ми поєднаємо ці два елементи. Ми зняли фільм, і ми маємо срібло на «Геніусі» наразі. От так от ми поєднали це все. І діти абсолютно зацікавлені. Дітина мала такий досвід, вона повністю від А до Я написала сценарій, я там щось підредагувала. Я кажу: може, треба якась допомога зі зйомкою? Вона така: ні, вона приїхала з друзями, з татом, вони походили, познімали все, вони костюми знайшли, декорації, вони собі там притулку вибрали. От так от МАН поєднується з волонтерством в тому числі. Дуже цікаво, ну але тепер давайте ми перейдемо до пані Діани, тому що мені тут такий стейтмент про неї написали, я прям зачитаю, тому що це прям дуже цікаво, друзі. Плюс я задоволення визнаю, що я старий піньок, який не знає навіть про що йде мова. Це дуже добре, це прекрасно. Коли я про щось не знаю, це означає, що це ок. Значить, дивіться, 2 роки оця шановна пані досліджує творчість сучасної української письменниці фантастки, що працює в жанрі Young Adult. Це, вибачте, це звучить, звісно, як порно-сайт, але я мовчу. Наталі Матолінець. Чесне слово, не знаю, хто це, зараз пані Діана будете розказувати. А тепер цікавіше. За основу до досліджень було взято особисті інтерв'ю з нею, в яких Діана виступала в одну само собою роль інтерв'юерки. Зараз вона працює над проєктом, який передбачає онлайн-антологію, де буде зібраний та детально характеризований весь, власне кажучи, перелік цих книжок. І плюс пані, шановна Діана, ще у нас писала дуже цікаву роботу, роль медіа, ну і так далі. Коротше, я... Да. Нічого. Ну, в общем, розказуйте. Так. Особливо мені цікаво, що ти за письменниця, давайте з цього розпочнемо, бо я дійсно не знаю, це нічого не означає, я погана родована людина, але розкажіть. Ви просто не підходите під рамки Young Adult, ви вже... Young Adult, просто фантастично, я просто, да. Коли я починала писати, коли я прийшла в Малу академію наук, в секцію літератури, я насправді не прочитала, напевно, жодної книжки з української літератури. Так. І єдина книжка, яка це була книжка Наталі Матолінець «Академія Матерасу», яку я отримала випадково, адже я, якщо чесно, просто уникала книжок українських письменників, адже мені здавалося, що це дуже нудно. Ну, це я кажу вже так, як є. Хто це і голову клава? Це популярна думка, насправді. Не буду перебивати, бо так, це більше. І книжка Наталі Матолінець була єдиною, яку я прочитала, яка мене прямо захопила. Тому я вирішила, що краще я буду писати по ній.
І загалом так і склалося, так і написала. Вже другий рік писала. А ця пані, вона сучасна письменниця? Так. Чи? Тобто так. Вона прям за скільки років? Коли вона... Ваша ровесниця. Так, ваша. Дуже цікаво. А що це за книжка? Про що вона? Ну, пару слів, якщо не секрет. Це книжка про школу богів, куди потрапляють плюс-мінус підлітки, які мають душі богів. І вони розвивають ці свої здібності в цій школі. Але вони не мають повторювати життя, виходить, богів цих оригінальних. Вони не мають їх повторювати, ці життя. Вони мають йти по своєму, як сказати, шляху. І книжка загалом про це, про пошук себе і про як боротьбу собі. Коротше, Гаррі Поттер по-українськи, я правильно зрозумів? Так, і я навіть, коли ми брали інтерв'ю Наталі Матулінець, я питала, чи вона надихалася Гаррі Поттером та іншими такими подібними книжками, але ні, ці ідеї прийшли їй раніше. Да ладно, не читала вона Джоан Роулінг, ну камон, ну правда, ти віриш в це? Ні, може вона читала, але вона почала продумувати сюжети цих книжок ще в школі, тому я не впевнена. А чому тебе саме цей сюжет отак зацікавив, скажи, будь ласка? Тому що... Підліток, боги. Так. Все складається Марвелом. Так. По-перше, тому що підлітки, по-друге, тому що фентезі, а українське фентезі я вперше бачила, ну так, у українських письменників. Зазвичай українські асоціюються з село, кріпаки. А тут ми отримали таку молодіжну книжку, і я її прочитала підряд 5 разів. Вона мене дуже зачепила. Зараз буде дуже відверте питання. Хто тобі казав, ти розумієш, це я би ще мог, от я вже старпер, мені вже скоро 40 років. Ладно, я ще міг там в 90-х казати, що не було цікавих українських книжок, і це теж була брехня, вони були. Ну зараз фентезі, та йо-майо, зайди в будь-яку книгарню, там стільки хорошої літератури української, сучасної, ніяких кріпаків, ніяких тобі там хіба ревуть, як попа повна, нічого такого там нема. Все, що хочеш. Хто тобі це казав? Я просто не шукала ці такі цікаві книжки. І так, я орієнтувалася лише на шкільну програму, а шкільна програма передбачає собою саме це село і кріпаки. Я знаю, кого вони вигорожують, і це часом люди, яких мені хочеться інколи потримати за руки. Я згадую, ми не будемо казати. Та, але ми не будемо, тато. Так, а тепер скажи, будь ласка, дуже цікаво. Як ти взагалі, до речі, раз ти вже через цю книжку для себе, що ти взагалі цікаво українське фентезі тепер читати в принципі? Ти розумієш, що його є дуже багато, дуже різного і дуже крутого насправді? Так, я розумію, і я навіть хочу спробувати читати класичну літературу, тому що українська література мені сподобалась, я думаю, ну можливо, варто спробувати. Наприклад, кого? Я хочу почитати Кайдашеву «Сім'ю». Ти серіальчик подивись спочатку фільму, я дуже раджу, дуже класно зроблено. Те, що зняли, до речі, на 1+1, прости господи, але дійсно зняли дуже класну інтерпретацію сучасну Кайдашеву сім'ї. Дуже раджу подивитися, реально. Тоді книжка зайде на раз, два, три, бо там дуже добре ці сенси розкладені, які може за формою 19 століття складно подивитися, до речі. Не дивилась? Ні. От дуже раджу. Прийди до мою включи. Добре. Ні, воно на Ютубі є, пожалуйста, вже ж давно показано. Серйозно кажу, тобі дуже сподобається. Я правильно кажу, пані викладачка? Абсолютно, дуже підтримую. Тобі ж там Антоніна Хижняк грає. Ну, в общем, подивишся, зрозумієш. Але у мене тут ще в стейтменті про тебе дуже цікаві ще речі написані, які я про тебе теж хотів взяти. Так от, шановна пані Діана писала науково-дослідницьку роботу журналістики на тему роль медіа в інформуванні зарубіжної аудиторії про війну в Україні. І під час дослідження вона взяла інтерв'ю українського воєнного журналіста Мар'яна Кушніра. Так. Ти хочеш бути журналісткою? Планувала, але насправді... Пропаща ти людина. Значить, редактор ти вже є і ще й журналістка. Треба і збити на зльоті, бо конкурент росте, розумієте? Ви подумайте там, що з нею зробити. То я їй порадила. А, все ясно. Ну-ну. Я подумала про журналістику, але я ще в пошуках себе. У мене є ще рік. Я сподіваюся, за цей рік щось вирішиться. Я вирішу ще для себе. А як тобі, от скажімо, взагалі, насправді дуже цікава робота, яку ти писала, до яких ти висновків прийшла? І як же на зарубіжні медіа висвітлюють це те, що зараз відбувається в Україні? Там не те, що зарубіжні медіа висвітлюють, там роль медіа в інформуванні зарубіжної аудиторії. Окей, ну, так. Ну. До яких висновків прийшла? Дуже цікаво. Головний висновок в тому, що роль ця, безперечно, дуже велика, тому що
як це сказати, наш шлях до перемоги багато в чому залежить від підтримки за кордоном. А це, в свою чергу, пов'язано з чим? З тим, як за кордоном добре знають про нашу війну. І як, наскільки якісну інформацію мають. Тому, а вже ж, роль медіа дуже велика, і особливо українських журналістів. Тої б слова вуха нашому військовому командуванню, яке нас не пускає фікс де куди. Ну, да ладно, менше з тим, не будемо про погане. До речі, ти англійську знаєш? Так. Читаєш англійські і американські медіа? Продивляєшся? Продивлялась, коли цю роботу робила? Так, коли... Які, наприклад, це цікаво? Що тебе зацікавило? То були якісь видання, які тобі більше сподобалися по формі подачі, чи які тобі просто було цікавіше читати? Я не скажу, в більшості своїй вони всі пишуть особисто для мене те, що я дивилась, якось однаково, і я не дуже звертала на це увагу, якщо чесно. Тобто, наприклад, різницю між англійським і американським медіа ти ніколи не звертала? Я не досліджувала, ні, це не було... А, я зрозумів. Ну, я маю на увазі просто, наскільки ти добре англійську знаєш, тільки чесно. Наскільки тобі це дає можливість зрозуміти, бо це важливо насправді, я тобі скажу, в таких дослідженнях. Так, Данте Алігєрі, Ухилсон. Поглиблене вивчення англійської. Так, я чому і питаю, Данте Алігєрі і так далі. Вас, ну, я не знаю, ти от, наприклад, зможеш відрізнити на слух, коли говорять англієць чи американець? От як тобі здається? Ні, скоріш за все, ні, тому що в нашій школі, в нашій програмі поєднане і американське, і англійське, і нам навіть нам не кажуть, де там розподіл. Mm-hmm. Тому я не думаю, що зможу. Ти їх побачиш, то зможеш. Ну, вони говорять зовсім по-іншому. Я тобі скажу, да, це дуже добре чутно. Мені, до речі, дуже цікаво, дивись, коли, от, наприклад, знову ж таки написано, що ти там думала про те, щоб бути журналісткою, як тобі здається, от, про що таке журналістка? Для чого вона потрібна, з твоєї точки зору? От чим займається журналіст? Журналіст висвітлює головні події. А не головні? І не головні також, але журналіст – це як зв'язок між простими людьми, які не завжди, можливо, мають доступ до якоїсь важливої інформації, і між, наприклад, владою. Mm-hmm. Це так, зв'язок. Цікаво. Посередник. Мені дуже цікаво ще один момент зрозуміти. От, до речі, повертаючись трошки до тої книжки, яку ти читала, mm-hmm. і так далі. Ти любиш фентезі? Так. Сама писати не пробувала? Фентезі – ні, ніколи. А щось взагалі, от просто писати? Писати, свої. Так. Що саме? Я пишу по сучасності, тому що фентезі, історичні епохи і будь-що таке, це занадто складно для мене. Чому? Навпаки, це ж просто. Придумати свій світ. Ну, як писав, правда, Толкін, можна придумати будь-який світ, головне, щоб це виглядало вірогідно. Та й все. Чому ні? Ні, це нелегко придумати свій світ і з урахуванням того, скільки зараз є фентезійних книжок, і придумати щось оригінальне, особливо для мене, це здається чимось доволі важким. Угу. Окей, а що ти писала тоді, розкажи? Цікаво, ну якщо можна, звісно. Так, коротко, сучасність, я починала з фанфіків. Угу. Так, тому що за них завжди знайдеться аудиторія, але потім почали з'являтися якісь свої власні ідеї. Це також щось про підлітків, школа, тире університет, щось таке. Угу, більше я... Українською, англійською? Українською. Англійською пробувала? Ні. Чому? Поки не готова. Та що ж таке? У вас же школа з поглибленим вивченням англійської мови, мені Данте Алігєрі, між прочим. А італійську знаєш? Ну, просто цікаво, вам її всі викладають, чи у вас ви вибираєте тільки чи англійську, чи італійську мову? Викладають всі. Або те, чи все те? Все. Ти? Викладають обидві мови, угу. Але італійську менше, 2 рази на тиждень, і хотілося б знати краще. От, до речі, як тобі здається, який найкращий спосіб вивчити мову з твоєї точки зору? Без допомоги навіть когось іншого. Кіно дивилися, наприклад, просто банально мовою цією, хоча б субтитрами. Найпростіший спосіб. Працює, як діти в школу. Дивилась, але це допоможе запам'ятати якісь, можливо, фрази, якісь конкретні, але... А цього мало? Ні, цього не мало, але щоб грамотно висловлюватися, в будь-якому випадку треба мати якісь заняття саме з граматикою. Книжки читати. Книжки читати. Такі, да. Ні, ну, можу тобі бажати в будь-якому разі успіху в твоєму виборі. Насчет журналістики, правда, дуже раджу подумати, тому що це...
дуже складна професія, в якій буде ще складніше, враховуючи конкуренцію штучним інтелектом. Ви це розумієте, шановна пані, що зовсім скоро будь-який текст стандартний журналістський буде писати от так от, штучний інтелект для цього людини буде не потрібно. Mm-hmm. І конкурувати ви будете навіть не з такими старперами, як я, а з машини, яка буде розумна, яка буде мати доступ до будь-якої інформації миттєво, прямо зараз і так далі. Ти готова до такої конкуренції? Просто подумай, just think about it. Mm-hmm. Ну, креативну сферу ніколи не замінить штучний інтелект. Чому? Просто, що він ніколи не навчиться художньо мислити. А зачем художньо мислити? От, наприклад, з чого починають молоді журналісти свою роботу? З новин. Ну, стрічки новин. А зачем стрічку новин буде писати жива людина, коли це зробить штучний інтелект краще, ніж це зробить людина? Ну, то це ж класна перспектива розвиватися в репортажній журналістиці, художній журналістиці, робити класних журналістів, а не журналістів, які сидять в open space і дивляться в одну точку і набирають стандартні новини. Раді Бога, побачимо, що ви років через 5 скажете. Ну, ладно, це, я не те, що там у холода в труси наганяю, просто я вже бачу, які моменти починають з тим моментом розвивати. Ну і щоб підсумувати цей момент, мені дуже цікаво, все-таки ти от плануєш хоч написати свою якусь книжку, я не знаю, про що вона буде, але мені здається, якщо людина думала бути журналістом, реально зафанатіла від книжки про фентезі, то я думаю, це точно заявка на книжку, хіба ні? Так. На яку? Ну, зізнайся, чесно. А потім штучний інтелект краде ідею і напише книжку. На що ви це говорите? У мене робота така, я спеціально краду ідеї молодих людей. Розкрили. Я серйозно, мені просто цікаво. Тобто, напишеш про підлітків, про університет, щось таке? Я гадаю, що коли я трохи виросту, в мене зміняться, як це сказати, теми. І я знатиму трохи більше. І тому я хочу написати щось більш цікаве, ніж підлітки та університет. Діана перфекціоністка. Вона добре знає англійську, вона каже, я погано знаю англійську. Вона знає італійську, вона каже, я не знаю італійську. Вона каже, що хоче написати книжку про щось велике, але насправді в неї класно те, що вона пише італійську, зараз. Крім матюків, я згадаю тільки слово рагаци. Більше нічого не згадаю. А це хіба не матюк? Ні, це не матюк рагаци. Це шперед, здається, да? Так? Так. Рагаці? Чи ні? Що це таке нагадаємо? Діти. А? Діти. Хіба? Рагаці, діти. Не знаю я італійською, взагалі, скажу так. Ну, коротше, дякую тобі дуже. Це дуже цікаво, насправді. І бажаю тобі успіху в твоїх пошуках. Дуже круто, що ти небайдужа людина, яка займається. Ти, думаю, ти знайдеш те, що ти шукаєш. Але це, да. Ну, журналістський, подумай. Так. Просто подумай. Не роби цього одразу, повір мені. Потім довгими ночами ти будеш дуже жалкувати про це. Ви вже не перший, хто мені про це каже, тому я певно точно подумаю. Я це конкуренції, просто не слухай. Отже, це була пані Діана Ларіна, учениця 10 класу спеціалізованої школи номер 130 імені Данте Алігьєрі. Але у нас сталися маленькі зміни. У нас ще одна чудова молода пані, яку звуть Дар'я Циганенко. Це учениця 10 класу. І я знову ж таки маленький стейтмент, щоб ви розуміли про цю пані. Отже, цього року вона подавала на конкурс 4 дослідження. 4! Коли у вас є час це робити? Я там то одне колись свого часу в мані себе ви 2 роки. Ладно, окей. Значить, на другому етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт тратата, значить, за секціями зарубіжна література, українська література, історія України, правознавство. І всі отримали призові місця. Також ця пані переможниця учнівських олімпіад з основ правознавства, історії, географії. Ну окей, географія – це найцікавіше. Мріє в майбутньому стати, і оце найцікавіше, політологом. Приймає активну участь в проєктах освітнього центру Верховної Ради України. І в неї є ще дослідницька робота з правознавства під назвою, я не зрозумів, про що це зараз буде пояснювати, легітимізація державної влади України в умовах сучасних демократичних трансформацій. Двокрапка. Теоретика правовий аспект. Йомаю. Я там попрошу людину, яка підбирає людей, ви можете менше розумних приводити, бо мені якось соромно, мене рівень яків зразу понижується колич. Я не з вас, пані Ірина. Поясніть, що це означає, легітимність і так далі. What does it mean? Легітимність влади в такому політичному аспекті – це довіра громадян до влади. А-а-а. Да. Воно так здається дуже завуальовано, але насправді все дуже легко. Це те, наскільки громадяни довіряють діям владі і владі зокрема. Тобто моє дослідження, воно спрямоване було на те, аби вияснити, чому українці не довіряють владі і як зробити так, аби українці довіряли владі і що для цього потрібно. Можна маленьке питання? А чому ти так і не назвала? Чому українці не довіряють владі? Ну, це просто занадто просто, розумієте? А це повинно звучати по-науковому. Чому? Хто тобі це...
Ні, це сказали, так? Не виключено, це керівник. Я не керую цією секцією. Не виправдовуйте, що ви сказали, але, я бачу. Але наукове формулювання повинно відповідати стандартам наукового формулювання. А от коли вже буде журналістика... Чому українці не довіряють владі, це звучить не науково, так? Ні, це романтично занадто. Повинно бути науково. Я додам, що ця пані, окрім того, займається поетичною діяльністю, і посіла третє місце у всеукраїнському поетичному конкурсі «Білий голуб». Так ви як-то визначитесь? Ви політолог, шановна пані? Чи ви поетка? Хто у нас? Я багато хто. Я і поет, я і співаю, і я і історією займаюся, і всім, чим тільки можна. Я вже дуже стара людина і згадую, різні у нас були політики, які віршиками пробавляли. От, наприклад, Чернавєцький був, Мороз був, там, ну ви згадаєте, багато було різних. Ні, ну це цікаве поєднання. Пані, шановна керівниця секції, у мене до вас питання. Так. Це значить, коли ти пишеш наукову роботу, от дивіться, у мене свого часу по історії була робота, яка називалась так: «Бойові дії та озброєння на першому етапі Першої світової війни». По-моєму, максимально не суперскладна наукова назва. Боже, а чого не як воювали між собою такі і сякі? А це було б дуже неправильно, тому що ми... Бойові дії та озброєння? А що тут супер такого складно наукового, поясніть, будь ласка? Так само не складно наукова легітимізація влади, по факту. Легітимізація державної влади України в умовах сучасної політичної реформації, теоретика про безпеку. Що можна спростити? Це повинно бути в окремій галузі. Тобто, якщо ми беремо розширену тему, то це не, скажімо так, не якісне наукове дослідження, бо це розгалужено. Ти досліджуєш загалом тематику, а ти повинен досліджувати якусь гілочку, аби це було якісно і дослідити усе. Да, з вас буде політолог, тому, пані, це факт. Ви молодець, окей, продала, продано. Окей. Ні, ну просто я чого зацікавився. Добре, до речі, з приводу довіри. От до яких ви висновків прийшли? Прям дуже цікаво, шановна пані. Чому ж українці не довіряють владі, якщо коротко? Ну, це, зокрема, історичний аспект. Так, да. Що маєте на увазі? Я, як також історик, можу сказати, що роз'єднання земель між Польщею, Річі Посполитою і Російською імперією, це загалом логічно, да? Що через це у погляди у наших громадян вони розбігаються. Да? Стосовно влади... Опять стосовно... галичани у вас цьому були, да? Опять галичан будете в усьому звинувачувати. Ну-ну. Погляди розбігаються. Так, і ми розуміємо, що через те, що влада постійно змінювалася, потім прихід більшовиків, це нав'язування інших ідеологій, інших думок, і це все хаос просто в голові, у громадян, вони не розуміють, чого вони хочуть. І саме це призвело кризу легітимності, коли люди, вони не хочуть втручатися у суспільно-політичне життя, коли вони не знають, кого вони хочуть при владі. Тобто, ось так от. Але я опитувала ще і представників районних рад старшокласників. Цьому, скажімо так, основна була моя мета. І що ви сказали, вони хочуть? Є в мене золотки, ладно, ми з цим. Там були, насправді, дуже палкі дискусії стосовно і ЗМІ, чи нам потрібно робити, скажімо так, фільтрування інформації, яка надходить до громадян. Так. Це ж фільтрування інформації, так як? Стосовно влади. Чи довіряють? Да. Так. Тобто, наприклад, да. Бо це про що? Про цензуру, шановна пані Дар'я, чи що? Так, про цензуру. Так, зараз у мене, як у старого журналіста, трошечки шерсть дибом буде вставати. Ну, давайте подискутуємо про цензуру в аналі. Було дві точки зору. Зокрема, що влада повинна гарантувати всі, скажімо так, всі права, свободи громадянина, як це закріплено законом. Конституція України. Так, Конституція України. Проте, в умовах воєнного часу ми всі розуміємо, що Росія веде інформаційну війну на наше суспільство, і ми повинні також, скажімо так, попереджувати такі, скажімо, інциденти, які можуть бути відображатися негативно, скажімо так, на нашому суспільстві, і також вести інформаційну боротьбу проти них. Окей, у вас є Телеграм, шановна молода юна пані? Да. Прекрасно. На які каналчики в Телеграмі ви підписані? Я набагато, які підписані. Ну, розкажіть вам, поділіться, перші 10, які вспливають у вас в голові. О, Боже. Не Боже. Я не Боже. Ви кажіть, давайте. Це ж персональна інформація. Ви що, не можна таке розголошувати? Що, на які канали ти підписаний в Телеграмі? Звичайно. Та, ну, камон, ладно, перестаньте. В чому це розголошення? Це перший канал, це Київська мала академія наук. Давайте свої школи. Київська мала академія наук України. Велика академія. На які канали ви підписуєте? Розказуйте. І ТСН, і Миколаївський Ваньок, і Телеграмна служба новин. Я підписана, в мене так багато там. Телеграмна служба новин. Да. Огонь.
Це що таке, скажіть, будь ласка? Ну, це телеграм-канал, який висвітлює. А хто його веде? Без поняття. А хто веде канал «Ніколаївський Ваньок»? А це секрет, це ніхто не знає, до речі. Я знаю, хто його веде, і це секрет Полішинеля. Всі прекрасно знають, хто його веде. Питання до вас, шановний пане і юний політолог. Чи не виникає у вас маленький таке ідіосинкразія в голові, як можна бути підписаним на щось, щось читати, і не знати, хто це пише? Просто питання. Ну так, задайте собі питання. От ви кажете телеграм. Що таке телеграм? Що це взагалі таке? Це, скажімо так, мережа, в якій є багато... Це не мережа. Ну, не мережа, це додаток. Ні, це важливо. Це офіційно, це месенджер. Це не мережа. Розумієте, в чому різниця? Тобто, по факту, це вже не є місце, звідки варто брати інформацію. Тому що месенджер не несе ніякої відповідальності за розповсюдження будь-якої інформації. Розумієте, в чому прикол? Да. А тепер дивіться, коли ви підписані на анонімний телеграм-канал, вас це ніяк в голові, як можна вірити анонімному телеграм-каналу? А хто сказав, що я вірю? Можливо, це в дослідницьких цілях. Так, да, в мене багато. Ага. Я кажу, там більше 10, того я не пам'ятаю всіх. Я дивлюся різні і аналізую. Це ж не так, що от як бабусі, вони читають один канал, і якщо там вже взліт ТУ 95, і вони ні. Я що показав? Я теж так роблю, просто як бабуся тому. Ну, правда, у мене трошки інший канал, але не треба чисто. Я теж починаю бігати. Ну, то... Я просто чому питаю про Телеграм, бо якраз от зараз же йде дуже велика дискусія. Я дуже щасливий, що ми нарешті цю дискусію підняли, про те, що цю помийку треба, м'яко кажучи, жорстко дійсно регулювати. Бо от уж де діє російська пропаганда, в першу чергу, так це там. І тому мені дуже цікаво твоя точка зору. От що б ти зробила з Телеграмом, як би ти його регулювала, якби у тебе була можливість? Ну, скажімо так, це реально цензура. Цензура — це що? Ну, що це означає? Ну, це заборона деяких каналів. Тобто, реально, якщо додати, можливо, якусь функцію, навіть так... А як ти його заборониш? Та не знаю. Так Телеграм не виходить з нами на контакт. Прикинь? Ну, це проблема. Тобто, ти їм пишеш, а вони кажуть... Ну, не буду показувати. Ну, ще я ж не знаю. Це, можливо, треба суспільство інформувати стосовно того, ну, що треба реально. Але це не діє. Це не діє. Також. Ну, це замкнене коло просто. Бо суспільство подобається. Суспільство відкриває да, телефон. Так, панікувати. Конечно, ти обманеш. 100 ракет прямо на тебе. Да. Клас. Всім подобається, всі туди лізуть, все хорошо. Да. І що робити? Мені бабуся каже, так. Даша. Щось мені цей Миколаївський Ваньок занадто скучний. Надо щось нове, я кажу. Що? Воно занадто спокійно пише. Не пишуть, що летить 120 ракет на Київ. Прекрасно. От такого я ще не чув. Що там мені? Це скучновато. Дайте більше треша, ще мало. Ну, це забавно. Да. Окей, добре. Ну, якщо вже ми про такі прям серйозні речі заговорили, там про інформування і так далі. Ти абсолютно, я абсолютно погоджую, що, звісно, під час війни треба регулювати повністю інформацію, але з іншого боку, ти ж розумієш, що є інший момент, що добре, якщо влада хоче займатися тільки обмеженням ворожої пропаганди, але ж влада під виглядом ворожої пропаганди тобі почне обмежувати і будь-яку незалежну медіа. Да. Вона почне робити свою пропаганду. Ну, вона вже це робить. Да. І що з тим робить? От твоя точка зору. Як молодого політолога, який ще й в Верховній Раді вже, по суті, працює. Ну, наразі, насправді, я не думаю, що це прям повинно бути врегульоване. Ну, тому що це реально це війна. Ні, ну, я згоден з тобою. І наша пропаганда зараз відіграє дуже велику роль. Ми повинні також налаштовувати своїх громадян, аби вони були за нас. Якби у нас ще пропаганда хороша була, скажи. Ну, це інше питання. От як би ти, от прям питання до тебе дуже цікаво. Дивись, тебе викликають там на ставку Верховного командування і кажуть, пані Дар'я, добрий день. Дуже важливе питання, ви у нас як консультант сьогодні. Як би ви нам порекомендували зараз комунікувати з підлітковою аудиторією для того, щоб вона правильно, правильні меседжі, правильно розуміла, що відбувається, підтримувала і то, і то, і то. От що б ти запропонувала? Ну, підліткова категорія, я скажу так, що вона і так сильно підтримує владу, так. Да. В твоїй бульбашці? Ну, в моїй бульбашці. В моєму колі спілкування, як мінімум, так точно. Проте, ну, це все-таки ж також розповсюдження через месенджери. Через месенджери? Да, тобто... через, наприклад, YouTube-канали ті самі. Ага. Тобто, ну...
Цікаво. Окей, а ти в Ютубі що дивишся? Ну, це я дуже не... персональна інформація. Ми можете не розказати точні канали. Мене цікавить, якого роду контент ти дивишся. Я Ютуб не дивлюсь. Чому? Ну, я не знаю. Я фільми не дивлюсь, я серіали не дивлюсь. Мені це не цікаво. Так, а що, в Ютубі тільки фільми і серіали? Ну, я музику слухаю в Ютубі, це єдине що. Окей, а там якісь блогери, що, яка-то фігня ти дивишся? Чому? Я це не цікавлюсь. А, чому? Мені це не цікаво. Ага. А в Телеграмі цікаво? Ну, в Телеграмі то, то. Це база. У текстовому форматі. Ну, мені ж треба бабушку успокаивать как-то. Бабушка у вас экстремалка, я понял, да. Что-то маловато мне сегодня. Надо закинуться еще жестче. Ну, до речі, пані керівниця секції, а от, до речі, ваша точка зору дуже цікава. Що споживають підлітки з точки зору інформування, от саме інформації, як це відбувається, чи треба це коригувати, як це коригувати, сіні кіт, там всі діла. І от абсолютно так. Різні бульбашки. Прошу. З абсолютно різними бульбашками стикаємося у процесі нашої комунікації з дітьми. Діти та споживають інформацію з месенджерів. Але, як підмітила пані Дар'я, критичне мислення зараз досить підросло насправді у молодого покоління. Вони зараз не, ну, не просто прочитали і повірили. Вони прочитали, погуглили, пошукали обсяг інформації, який вони споживають, і можливість цю інформацію порівнювати і вибирати те, що їм більше підходить, і більш критично мислити. В тому числі, ну, знову ж таки, маленький момент пропаганди Київської малої академії наук. З нами ті учні, які працюють, вони теж дуже часто відвідують наші якісь спецкурси з проводу критичного мислення. Ми їм це намагаємося якось донести, докласти. І наукова робота – це теж спосіб критичного мислення. Ти не просто копіюєш якісь фрагменти там із інших науковців. Це те, що ми їм в першу чергу говоримо. Ви, коли пишете свою наукову роботу, ви не прочитали розумного старого діда і переписали його собі у цей тому що не того, що якщо вам не подобається те, що думає ця людина, ви можете з нею дискутувати, ви можете з нею полемізувати. І однаково, чи ви в 9 класі, чи вам 82 роки, і ви вже прожили своє життя. Кожна думка важлива, кожна думка – це те, що буде далі рухати суспільну думку. Тому що багато оцих от маленьких думок, вони складаються в одну велику суспільну думку. І відповідно так, якщо буде більше таких, як Дар'я, якщо буде більше таких, як Діана, які свідомі, які знають, про що вони хочуть від своєї країни, які знають, що вони хочуть від свого життя. Усе це із маленького локального буде у велике ось це державне формувати дуже гарну насправді історію. І те, що зараз являється хороший підлітковий контент, я насправді фанатка, зараз буде, не знаю, може трошки така крамольна думка, фанатка того, щоб у нас з'являлися ось ці туповатий розважальний контент українською. Та сіткоми нам треба подивитися. Так, сіткоми, ось ці блогери, які українською будуть давати той контент. Сказала, що блогерів не дивиться, зверніть увагу. Це вибір пані я Дар'ї. Я одна з небагатьох. А так дивляться? А так дивляться. Фух, відлягло. Ну-ну. Добре, да. І насправді цей контент нам абсолютно потрібний через те, що це теж інформаційний, ну, якщо говорити так дуже в загальному, це теж може бути частинкою оцеї позитивної, ну, пропаганда має негативну конотацію у своїй дефініції, так би мовити. Ну, звідти, як хочете, стратегічні комунікації. Так, прекрасно. Що мало інцинізмів є. Супер, да. Оце частина цієї стратегічної комунікації, яка буде допомагати молоді, ну, відходити від того, що нам вкладали дуже довго, до війни, яка почалася в 14-му, до повномасштабки того, що в когось є ось цей етап, який свідомо став тільки після повномасштабки. От, і їм потрібен цей контент, тому що вони поки не знають, чим це замінити. І нам дуже важливо, щоб з'являлася література українською, щоб з'являлися канали. Як це пані Матолінець? Матолінець, Наталія Матолінець. От, і, до речі, пані Дар'я писала дуже цікаву роботу, насправді, ще з української літератури. Пані Дар'я, розкажіть, як називається ваша тема. Це бомба. Феномен неогуманізму на основі постфашизму в сучасній антиутопії. Стоп. Та відчуваєте це? Ви кожен раз спеціально, щоб я відчував цю інтелектуальну ницість просто? Неогуманізму на основі как? Постфашизму. Ну, що таке постфашизм? Поясніть, будь ласка. Це поняття саме з книги. Тобто це антиутопія, це світ, ну, скажімо так, окрема бульбашка, яка сповідує те, що вони неогуманісти на основі постфашизму. Тобто держава опісля Третього Райху. Та книга і називається «Маша» або «Четвертий Райх». Бачите, яка різноманітна сучасна українська література. Так, приходив Маші в Четвертому Райху. Прекрасно. Так саме відсилка є і на Російську Федерацію стосовно їхньої пропаганди, що вони одні на всьому світі.
Ні, ну то, що їм, ну, це я згоден, просто постфашизм, це прям дуже цікаво. Можна, розкажи, будь ласка, ще про цю роботу. Мені просто цікаво, про що там взагалі написано. Це правда дуже цікаво? Розказуйте. Там, ну, загалом, що я робила? Я аналізувала, скажімо так, там в книжці описані ЗМІ. Робота журналіста одного, який висвітлював новини і взагалі конституцію, ідеологію цього неогуманізму. Да. І в них там дуже цікаво, оскільки в них є там такі, скажімо так, це не люди, не тварини, це стори. Це штучно вибрані. Це журналісти, да? Це штучно вибрані. Я звик, де ви не бачите? Прошу. Це штучно вибрані, це штучно виведені люди. Да. Окей. І виходить, що він закохався у його стору. Машу. І виходить, що з цього моменту в нього починає переосмислення, і я досліджую те, як він бачить, як трансформується держава. Тобто, і що держава робить, коли вона розуміє, що сотні людей починають розуміти, що держава – це не неогуманісти, це не хороші, а це реально фашисти. Йо-моє, я heads off, я постою, прошу, ні, розказуй. Друзі, просто щоб ви розуміли, чому іноді, ви здається, що ви розумні, дорослі, я вже життя прожив. Час, хіли. Неогуманізм, постфашизм, йохане бабай, ну-ну. Але, ну, я так розумію, там же ж має бути все одно якесь порівняння, тобто, грубо кажучи, це на прикладі Росії мається на увазі, чи що? Ну, так. Має справжні, я думаю, відсилки на це. Тобто, якщо ми беремо цю ідеологію на початку, то це до людини не мають бути якісь тілесні покарання. Да? Не мають. Тобто там не було і не поліції в цьому світі, тобто абсолютно. Це просто гуманізм гуманістичний. А наприкінці, там є така цікава перший пункт, ця держава, Четвертий Рейх, не допускає нічого, окрім підриву цієї цивілізації. І коли підрив цієї цивілізації стався, почалася просто трансформація усієї конституції. Виходить, що з'явилася поліція, людей починають саджати у в'язниці, приміняти тілесні, всякі, да, покарання. До речі, тоді вже раз ви у нас юний політолог, то питання, чи є у тебе якісь ідеологічні погляди? Ліві, праві, центристські, будь-які інші? Неоконсерватизм. Йо-моє! Може, ти ще трампістка? Ні? Трамп подобається? Ні? А які ж вам неоконсерватори подобаються? Мені Тетчер подобається. Маргарет Тетчер – це, ну. А чого ви її неоконсерватором називаєте? Вона просто, ну, консерватор? Ну, вважаю, що вона неоконсерватор. Ага, значить, будете гнобити робочих, да? Профсоюзи по шконку заганяє, да? З Аргентиною воювати. Ні, ну чого, можна вибрати ж політики тільки краще, а не то, що стояло за кращим. Та ладно, а що, якби Тетчер профсоюзи не поставили на місце, Британія вийшла з кризи? Ну, насправді, в якихось економічних занепадах саме, ну, скажімо так, більш жорсткіші дії допомагають вийти з цього. Юлія Володимирівна Тимошенко, я вас пізнав без гриму, да. Да, цікаво. От так от сразу неоконсерватизм. Нічого собі, серйозно. А серед сучасних політиків вам, шановна пані, хтось імпонує? Будь-яких, західних, там, світ? Ну, насправді, мені дуже складно вподобати когось. Да, і я дуже вибіркова у цьому, але мені подобається Урсула фон дер Ляєн. Да. Я прям похлопаю. Красава. Ні, вона правда дуже крутий персонаж, згодом на 100%. Так, ну це мій фаворит. Насправді, ну, навіть якщо брати з української історії всю, ну, мені подобається тільки декілька. Тобто, якщо брати з історії України, то це Іван Виговський. Слухай, ти, пані, я прям розшаркиваюсь. Іван Виговський? Так. Да. Ну, взагалі респект. Я тобі погоджуюсь на 100%. Це великий втрачений шанс України. От теж би. На жаль. Ну, то окремо. До речі, ви будете сміятися, на вчорашніх перемовинах в Польщі його згадували. Ні, я не жартую, там згадувався Гадяцький трактат і так далі. Поляки теж дуже люблять апелювати, до речі, саме до цього трактату. Ми б теж до нього поапелювали, враховуючи, що вони зараз роблять. Ну, то вже інша історія. Ні, ну це круто, Урсула фон дер Ляєн, клас. І що, підеш в політику? Так. Да. В якості кого, от як тобі здається? В якості політика чи того, хто з іншого боку політики? Політика. Тобто саме політик? Саме політика.
А ти впевнена, що саме політик іноді може зробити більше, ніж той, хто з іншого боку від політики? Ну, це ми подивимось, я не можу зараз стверджувати, а в майбутньому подивимось, як воно буде, як воно складеться. І що це буде? Лідерський блок твого імені? Секта? Де всі будуть ходити з маленькими значочками, з твоїм обличчям на серці? Чи як це буде виглядати? Ну, розказуйте вашу програму, шановна пані. Чи ви думаєте, ви тут просто так сидите? Буде плакати. Це твій перший проплачений ефір, між прочим. Я зберу всіх манівців, буде в нас коаліція, ви що? Це все дуже продумано. Це твої бабушки проплачений був, так? Які будуть ходити з прапорами, так? Я тобі раджу зразу бойову групу набирай ще. Ну, щоб бити морду колись, довгти провокації влаштовувати. Слухай, ну і от останнє питання, скажи, будь ласка, от ти готова займатися чорним піаром проти своїх конкурентів? Знайти якусь таку гадость-гадость і так ач! І збити на зльоті свого конкурента. Готова? Ну, я люблю правду. Я люблю чесність, я люблю правду. Я ніколи не брехню. Я ненавиджу брехню. Всі так кажуть. А якщо тобі, от, наприклад, от ти знаєш, що от уяви собі, от тобі треба тут трошечки сказати неправду, але далі буде класний результат. Ні. Брешеш? Та ладно. Да. Та ну ладно. Да. Я тобі нагадаю через 15 років, що ми будемо живі цю розмову. Ох, нагадаю. Ні, просто ну от реально, ти вважаєш, що засіб не виправдовує от ціль якусь. Тобто, наприклад, якщо є велика ціль, і треба трошечки десь, трошечки там, ну зато ціль велика, благородна для всіх. Не можна від трошечки смахлювати. А чому? Ну так мене виховало. Така людина. Це ото вона виховують, нам потім з ними працювати. Так, да, цікаво. Ну, що ви скажете на закінчення цієї розмови, шановна пані керівник секції? Я скажу, що я абсолютно задоволена тим, хто в нас навчається, абсолютно задоволена результатом нашого навчання. І мені хотілося б, щоб більше і більше дітей долучалося до інтелектуальної роботи, до наукової роботи, щоб вони більше і більше себе розвивали, не закривалися в собі, шукали виходи, шукали свою реалізацію. Ну і ми, як київська МАН, звичайно, готові їх підтримувати у всіх їхніх ініціативах, завжди стояти за них горою. І ростити таких хороших, чесних і розумних політиків, в тому числі хороших, чесних, розумних журналістів. От, і можливо, через 15 років ми з вами поговоримо, і там вже буде зовсім інша розмова. Ну, жарти жартами, я насправді щиро бажаю тобі успіх і вам в цілому успіху, тому що я, в принципі, вважаю, що, звичайно, дуже важливо, щоб у нас діти, та, в принципі, важливо, щоб діти цікавилися чимось, окрім всякої фігні. І коли дитина хоча б отримує якісь навички нормальної обробки інформації і формування її в щось, це вже великий плюс, тому бажаю вам успіху і вам особисто, пані. Дякую. Вас прям дуже, особливо, звісно, я поразився Урсулою фон дер Ляєн. Ну, це, звісно, було круто. Ні, а з бабушки? Ну, і знамениті загони бабушек манав, це, які змінають на своєму шляху всіх. Це да. І навіть там спецпідрозділ поліції стикливо ховається, тому що йдуть манівські В общем, правда, бажаю тобі успіху, сподіваюся, тебе все вийде, де ти забажаєш, в політиці, не в політиці, це діло таке. І якщо дійсно такі люди, як ви такими будете, і дійсно для вас буде оце те, що ви говорите, що ціль не виправдовується, ну тоді, може, ми Європою станемо, хто його знає. Дякую дуже вам за розмову. Було справді дуже велику честь з вами поспілкуватися. Пані Дар'я Циганенко, учениця 10 класу, майбутня лідерка секти свого. Український політик, пробачте, будь ласка. Успіху, да. Пані Ірина Скокун, ну зараз я змушений вже це зробити, вибачте, ще раз прочитаю. Керівниця секції української літератури відділення української філології та мистецтвознавства Київської МАН. Менеджерка соціальних та освітніх проєктів, волонтерка, головна менеджерка громадської організації «Зоопатруль Україна». За це вам окремий респект, бо «Зоопатруль» – це дуже крута організація, а собачки і котики – це прям наше все, особливо під час війни. Дякую вам дуже, успіху вам і в МАН, і вам особисто. До зустрічі, побачимось, почуємось.